Вітаю! Сьогодні уже 800-й день 10-річної війни Росії проти нашої нації. Останній робочий день цього тижня в області пройшов з візитом гаранта Конституції президента України Володимира Зеленського. Більш детальніше про події п'ятниці у Хмельницькій області дивіться далі в інформаційному випуску новин на 33-му телеканалі. Гарант Конституції на Хмельниччині Володимир Зеленський представив нового голову Хмельницького ВА Сергія Тюріна. Також провів нараду щодо безпекової ситуації та захисту людей. Обговорили соціально-економічну ситуацію, захист об'єктів критичної інфраструктури, відновлення енергетики. Крім цього, президент відвідав госпіталь у Хмельницькому, де надають спеціалізовану допомогу військовослужбовцям сил оборони. Володимир Зеленський вручив ордени бійцям ЗСУ та Державної прикордонної служби, які зазнали поранень на сході. Також президент нагородив військових медиків медалями за врятоване життя. Дякую, по-перше, за все, за те, що ви робите для нашої держави. Приємно бути тут, подякувати вам, нагородити, як лікарі. Найкраще. Ну, це приємно. Почуваєте себе? Добре. Добре. Щось не вистачає? Ні, все вистачає. Все є? Да. Зрозуміло. А звідки всі хлопці? Я ще ж кажу, що люблю. Бажаю міцного. Бажаю вам здоров'я. Дякую за службу. Дякую. Дай Боже вам. Бажаю здоров'я. Дякую. Боже, культура до України. Дякую за службу. Дякую за службу. Мирот України. Дякую. Дякую. Служу українському народу. Дякую за службу. Дякую за службу. Дякую за службу. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую за службу. Дякую за службу. Замечательно. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую за службу, хлопці. Одужуйте. Повертайтесь додому. Дякую вам за все, що ви зробили. Бажаю всім нам, всім вам перемоги. Ви всі цього заслуговуєте. Дякую за те, що захистили Україну. Слава Україні! Героям слава! До побачення! Міцного здоров'я. Це дуже важливо. Ви повертаєте наших воїнів. Повертаєте в стрій. Повертаєте додому. Головне, повертаєте до життя. Хочу вам подякувати за вашу працю. Сумлінний труд, щоденну працю. Я високо ціную, всі українці, я впевнений в цьому, високо ціную вашу роботу, ми все це бачимо. І я читав, колектив достатньо великий, а головніше, що те, що ви в скільки разів більше людей повернули до життя, і це, мені здається, найважливіше. Хочу вам, кожному і кожній, подякувати за це. Подякуйте за це повернення. Побажати здоров'я вашим рідним, близьким. Я думаю, що побажати, напевно, як ви сказали, як полковник сказав, працюєте 24 на 7, тож я вам бажаю більше часу для своїх рідних, близьких. І дякую за все, весь цей час, який ви даєте нашим воїнам. Ну і бажаю вам перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякую за службу, Євген. Вікторія, дякую за службу. Пані капітан, дякую за службу. Дякую. Вітаю, Зеленка. Дякую за службу. Дякую. Дякую ще раз вам за все. Бережіть себе. До побачення. Дякую. У Кам'янець-Подільському дитячому медичному центрі провели ремонтні роботи та закупили нове сучасне обладнання. Ми, дорослі, добре усвідомлюємо, що все, що ми робимо заради наших маленьких діточок. І тому з цією метою було закуплено нове сучасне медичне обладнання, а також проведені ремонтні роботи в нашому дитячому медичному центрі, як в народі кажуть, в дитячій поліклініці. Зокрема, закуплено УЗД-апарат, закуплено рентген-апарат, а також багато іншого обладнання на загальну суму близько 3 мільйонів гривень. Крім цього, проведені ремонтні роботи – це заміна системи теплопостачання, водовідведення та водопостачання, замінено вікна на енергозберігаючі, а також проведені роботи по безбар'єрності та доступності. Загальна вартість таких робіт склала більше 2 мільйонів гривень. Ми і надалі будемо приділяти увагу галузі медицини, адже ми розуміємо, наскільки вона є важлива в цей непростий час.
Операції без розрізів у Хмельницькій міській лікарні встановили три сучасні лапароскопічні стійки. Це прилади для хірургічного втручання малоінвазивним методом, тобто за допомогою невеличких отворів на тілі. Таке оперування полегшує період відновлення пацієнтів. Не розрізати, лапаротомії робити чи гінекологічні операції, великі розрізаючи живіт, а просто через таких невеликих 4 отвори, 3-4 отвори, і робиться це все через відеоасистовану камеру. Пацієнт після лапароскопічної операції може встати вже на наступний день. Менше больовий синдром. Обладнання дороговартісне, однак своїх коштів варте. У наш час багато військовослужбовців та й цивільних отримують травми різних видів. Зокрема, такі, що потребують хірургічного втручання. До прикладу, осколкових поранень черевної порожнини найкраще позбуватися саме за допомогою лапароскопічної стійки. Ми презентуємо урологічне медичне обладнання, яке дозволяє робити операції без розрізів. Ну і три ендоскопічних, лапароскопічних і лапароскопійних стійки, які дозволяють знову ж таки робити операції на черевній порожнині в великій кількості людей. Фактично, ми наразі наш оперблок саме лапароскопічними стійками забезпечуємо майже повністю. Загальна вартість трьох ендоскопічних стійок разом з хірургічними ліжками, а також з медичними лампами – це десь близько 23 мільйонів гривень. Знову ж таки, це кошти міського бюджету. Ще один доволі важливий прилад, який вже працює в міській лікарні – літотриптор. Це обладнання панацеї від сечо-кам'яної хвороби. Безконтактним методом дає розбити камінці. І пацієнт на наступний день без оперативного втручання абсолютно може вже виписуватись навіть і додому. Загалом на придбання медичного обладнання та меблів минулого року із міського бюджету виділили 89 мільйонів гривень. До слова, сума без врахування коштів на проведення капітальних ремонтів. Кожен рік ми фактично максимально інвестуємо в медицину. У нас на сьогодні в медичних закладах багато лікуються поранених наших військових. В дитячих медичних закладах лікуються дітки і з місць ведення бойових дій діти внутрішньопереміщених осіб. Тому, незважаючи на складні умови, на те, що ми, знову ж таки, питання номер один – це підтримка сил оборони і тільки сил оборони, ми в медицину інвестуємо, тому що і наші поранені, і люди, які хворіють, хмельничани, мають отримувати якісну медичну допомогу. Тому для того, щоб цю медичну допомогу отримувати, звичайно, що треба ремонтуватись і купувати нове медичне обладнання, паралельно стимулюючи і медичний персонал. Тому працюємо далі. Дар'я Курнос, Вадим Головацький, новини, 33 канал. Акція «Великодній кошик» – ця справа не про матеріальне, а про увагу, шану, пам'ять – все те, що дійсно важливе напередодні свята Воскресіння Господнього. Тож вже традиційно святкові пакунки зібрали та передали бійцям, родинам полеглих героїв, а також клієнтам Територіального центру соціального обслуговування населення. Відтак, для поранених воїнів, які лікуються у медзакладах громади, завезли майже 500 святкових пакунків з фруктами, пасками та смаколиками. Ще понад 600 передали родинам полеглих героїв, а також тим, хто пропав безвісти чи у полоні. Також 1400 пасхальних наборів отримали люди похилого віку та люди з інвалідністю. Навчальна практика і користь місту. У Центрі підготовки кваліфікованих робітників Хмельницького вищого професійного училища номер 11 учні ремонтують комунальні транспортні засоби. Наразі лагодять мікроавтобус місцевого департаменту освіти. Ремонтуємо газель. Робимо ремонт ходової частини, також ремонт фар. Прибираємо проводку. Ми продивляємося, якщо є дефекти по тормозам, можемо їх замінити. Якщо це ми кажемо власнику, і він вже думає, чи міняти, чи ні. Також зараз робимо оновлення оптики, бо не працює права і ліва фара. Ремонт автівок відбувається під пильним наглядом та із допомогою майстрів виробничого навчання. Перед виконанням робіт учні зобов'язані ознайомитися і надалі дотримуватися правил безпеки. Коли ми працюємо з підіймачами, щоб коли піднімається даний транспортний засіб, щоб ніхто не стояв під підйомником. Це перше. Коли ми вже підняли на робочу висоту для даного там, яку і треба нам робочу висоту вибираємо, і тоді зафіксували автомобіль, тоді ми можемо приступити до навчання. Це наголошуємо по-перше. Якщо ми працюємо з електроінструментом, то щоб бачили, щоб електроінструмент був справний, переноски, щоб не було ніякого оголених кабелів. Це такі основні правила. Центр підготовки кваліфікованих робітників обладнали сучасними приладами для діагностики і ремонту автівок. Зокрема, для відновлення роботи освітнього мікробуса застосували тестову лінію, щоб визначити проблеми у ходовій частині транспорту. Тут є екран. Сюди зносяться всі дані з цієї тестової лінії. Як ми зараз розвернемося, я зараз покажу от
Це воно є на ямі, встановлені все зв'язане з комп'ютером, воно передається з кожних датчиків, передається сюди на комп'ютер, комп'ютер обробляє дані, ми потім проводимо аналіз, і він сам даже пише, чи воно позитивне, чи негативне, чи ми можемо цей транспортний засіб відпустити, щоб він не їздив, чи треба проводити якісь регламентні роботи. У центрі облаштували 12 робочих місць з найновішим устаткуванням, розвальними і рихтувальними стендами, тестовими лініями з комбінованим обладнанням, яке використовують на СТО. Учні вже відремонтували 2 комунальні шкільні автобуси. Також періодично надають платні послуги з ремонту і діагностики для усіх автомобілістів. Ми практикуємо тут навчання, але навчання краще робити тоді, коли виконуються певні роботи. Цей центр призначений для того, щоб можна було надавати послуги як населенню, так і комунальним підприємствам міста Хмельницького. Ми співпрацюємо з постачальниками і виконуємо заміну деталей, які вже пошкоджені. Відповідальні роботи виконують майстри виробничого навчання, допомагають учні. Учні 2-3 курсу. Дар'я Курнос, Вадим Головацький. Новини. 33 канал. У квітні інспектори Хмельницького рибоохоронного патруля викрили 77 порушень природоохоронного законодавства. 27 – за недотримання правил рибальства. 12 – за риболовлю із застосуванням заборонених знарядь лову. 9 – за порушення порядку придбання чи збуту об'єктів тваринного або рослинного світу. На порушників наклали штрафи на 2465 гривень, а збитки, задані рибному господарству, становлять 116 637 гривень. За цей період рибоохоронці також оформили 29 актів на вилучення безгосподарського майна. Зокрема, 96 заборонених знарядь лову, з них 95 сіткові і одне колюче. Під час спільних рибоохоронних рейдів із працівниками поліції зафіксували 3 правопорушення, відомості щодо яких внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочаті кримінальні провадження за незаконне заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом. Нагадаємо, риболовля під час нерестової заборони дозволяється лише з берега за межами нерестовищ, гачковими знаряддями вилову з кількістю гачків не більше 2 на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Імунізація диких м'ясоїдних тварин. Орієнтовно 7 травня розпочнеться проведення планової перорально вакцинації диких тварин проти сказу. Під час кампанії оброблюватиметься площа більш ніж 16,5 тисяч квадратних кілометрів. Заплановано розповсюдити майже 415 тисяч доз приманок. Це проводитиметься шляхом ручного розкладання принад за межами населених пунктів на узліссях, узбіччях доріг, біля річок та сільськогосподарських угідь. Приманки спеціальні, тож безпечні для людей та інших тварин. Погода на вихідні. 4 травня на Хмельниччині буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 5-10 градусів із позначкою плюс. Вдень 16-21 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 6 до плюс 8 градусів. Вдень 16-18 тепла. У неділю, 5 травня, в області буде хмарно із проясненнями, без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від плюс 5 до плюс 10 градусів. Вдень 19-24 тепла. На Хмельниччині оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Такими були новини п'ятниці. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі вже наступного тижня.